Друзі, чесно кажучи, не думала нічого сьогодні знімати, думала просто відпочити, але все рівно завела тісто на ватрушки творожні, то думаю, чому все-таки не зняти коротенький такий влог. Понеділок у нас почався тихенько почався тиждень, напевно, це зараз найважливіше. Навіть ви знаєте, я б сказала, що життя потрошку налагоджується. Ось навіть я пройшлась по місту, почав вже працювати магазин м'ясний, потрошку завозять товарів, курочку, м'ясце потрошку завозять, тобто діти мої нарешті будуть задоволені, бо свинину вони не дуже їдять, а з курятиною були деякі, звичайно, проблеми, але бачу, що вже все потрошку налагоджується і жити стає все легше і легше. Тут ось поставила тісто на ватрушки творожні. Зараз ми вже вимкнули опалення в квартирі, тому ставлю на підвіконня. Тут світило сонечко, то було тепленько, зараз сонечко заховалось. Ще трішки тісто постоїть і будемо формувати пампушки. Тобто не пампушки, а ватрушки. Покажу зараз вам ще начинку, яку зготувала для ватрушок. Дуже смачна творожна. Настуня тут за уроками, так? Трішки залишилось. Ще ж сьогодні тренування в нас. Да, ще й погратися не завадило б на дворі, да? Так. Настюшки сьогодні ще онлайн тренування з гімнастики буде. Так, ось тут у нас машинка творожна для ватрушок. Беру творог тут в однієї жіночки домашній. Такий смачнючий. Чесно кажучи, в Чернігові я теж брала домашній творог, замовляла теж в однієї жіночки, але не знаю, тут я не знаю, просто дуже смачнючий. Такого кисломолочного сиру я вже давно смачного не їла, як у мами колись був. Колись мама тримала теж корівку, робила сир, то мені от дуже схожий на той, що робила мама. Я думаю, ті, у кого є корови чи хто їсть домашню молочку, ті знають, що навіть поряд живуть сусіди в селі і тримають корів, і в них будуть різний смак молока та сиру, сметани, все буде різне. Не знаю навіть, від чого це залежить, адже всі корівки пасуться на одному лузі і годують їх майже одинаково, але все рівно смак буде абсолютно різний. Такі наші сумують. Ви тільки погляньте, яке красиве виходить тісто. Оце ось помаранчеве, це апельсинова цедра. Воно дуже ароматне, це тісто. Класне. Рецепт буде окремо на каналі, я викладу його окремо. Там все буде чітко, прораховано і все подробно. Чесно кажучи, підкажіть, як буде на українській мові слово подробно, щоб я теж знала. Бо до сих пір мені все ж таки деякі слова складно згадувати, як вони звучать українською. Як буде по-українськи слово подробно? Докладно, точно. Тож все буде докладно розписано і прораховано. Докладно. Так, чесно кажучи, іноді я дійсно забуваю деякі слова, як звучать українською, бо, ну, як я вже казала, в реальному житті я розмовляю з Уржиком, а канал завжди вела російською мовою. Тому до сих пір я сама помічаю, сама бачу, чую, що в мене до сих пір проскакують російські слова. Якщо ви хочете, можете допомагати мені, просто пишіть в коментарях, як правильно. Я буду вам за це тільки вдячна. Що ти там побачила? Що ти там побачила? Сформувала ось такі колобочки. Тісто виходить напрочуд ніжне, таке м'якеньке, дуже приємне в роботі. Ви просто погляньте, яка краса. Оця партія вже відправляється в духовку. Вже змастила збовтаним яйцем та ставлю випікатися. Поки випікається перша партія в мене ватрушок, хочу побалакати з вами на дуже цікаву тему.
зараз ми всі стикаємось щодня з великою кількістю негативу. Я бачу негатив і в інтернеті, і в онлайн, і в житті буквально кожного дня. У людей нерви вже просто на межі, і дуже важко з цим негативом справлятись. Буквально вчора я була в магазині і бачила, як дві жіночки посварились через останню пачку вівсянки. Ви уявляєте, це навіть не гречка, чи мука, чи м'ясо, чи щось таке прямо на гальні. Це просто пачка вівсянки. І ця сварка вийшла прямо у мене на очах. І, чесно кажучи, коли спостерігаєш таке збоку, розумієш, що сварка просто на порожньому місці. Взагалі її могло б не бути, але от просто в усіх нерви, і одна не стрималась, і інша не стрималась. В інтернеті я теж бачу те саме, і мені пишуть, і бачу, як пишуть іншим блогерам. Негативу дуже багато. Я хочу поділитися з вами своїми способами, що допомагає мені з цим справлятись. Я розумію, що, можливо, це вам і не допоможе, і це вам не потрібно, але якщо допоможе хоч одній людині, яка мене дивиться, це вже буде, мені здається, добре. По-перше, мені здається дуже важливим не відповідати негативом на негатив. Оце найгірше, що може бути. Якщо перед вами людина, яка в стресі і намагається вивести вас на грубощі, чи грубить вам, ви ніколи не знаєте, що за людина стоїть перед вами і яка у неї ситуація в цієї людини зараз. Також ви не знаєте, хто пише вам коментар, хто написав цей хейтерський коментар, ви не знаєте. Можливо, у цієї людини зараз в житті таке відбувається, що ви собі навіть не уявляєте. А якщо ви почнете відповідати негативом, ви зробите ще гірше. Якщо ви не можете зробити краще, тоді зовсім нічого не відповідайте, не кажіть, не пишіть, просто проігноруйте або... Ну, якщо це коментар, то просто його видаліть. Якщо це в реальному житті, просто проігноруйте і намагайтеся піти від конфлікту, бо навіщо це вам? Ви собі краще не зробите. Людині, якій ви відповісте негативом, ви зробите тільки гірше. Можливо, у цієї людини там таке горе, таке, хто знає, що відбувається в житті, а ви ще будете додавати ще більше болю цій людині. Це дуже погано як для вас, так і для неї. Мені здається, що в такі кризові моменти, коли от зараз у нас в країні відбувається, ми всі повинні трішки менше почати думати про себе і трішки більше починати думати про інших людей, про те, як вони живуть, що вони відчувають і що їм говорити. Тому що іноді, а навіть не іноді, найчастіше краще просто промовчати, ніж сказати грубощі і зробити комусь боляче. Потім ви про це будете жалкувати, і для вас це буде погано, вас буде мучити совість, і нікому від цього добре не буде, одним словом. Особисто мені допомагає справлятися з негативом робота. Якщо у вас є робота чи бізнес, обов'язково займайтесь, якщо у вас є така можливість. Я дуже довго нічого не знімала, не викладала на свій канал, і коли я почала щось знімати, мені було дуже складно змусити себе щось знімати, щось робити, монтувати, якось думати. І це було дуже складно. Але коли я почала на це відволікатись, я зрозуміла, що оце мені дійсно допомагає не помічати якусь частину негативу, якось звільняти свою голову від негативних думок і заспокоювати свої нерви. Тим паче, що я людина така, я люблю щось робити руками. Ось, наприклад, готувати. Я люблю щось готувати, коли в мене руки зайняті, голова ніби просто заспокоюється. Це для мене такий ось вид медитації, можна сказати. Тому я люблю готувати. А я не люблю готувати просто так, аби було. Мені подобається готувати, коли це доставляє людям якесь задоволення. Тобто я приготувала, дітки скуштували, їм сподобалось, чоловік задоволений. Я зняла відеорецепт, комусь він згодився, людина написала мені слова вдячності. Це дуже приємно. Ось оце мені просто дуже сильно гріє душу. І коли я знову почала знімати відео, я просто відчула, що
потрібно було це робити раніше, це б допомогло мені справитися зі стресом краще, ніж просто сидіти і нічого не робити. Я просто не можу нічого не робити. Тому мені здається, що робота, хобі – оце те, що повинно нас зараз займати. Займайтесь своїм хобі, якщо воно у вас є. Якщо нема, то у вас є можливість віднайти його, напевно. І перестаньте хейтити людей, перестаньте віддавати у світ негатив, бо він буде повертатися вам назад. Це Настюшка прийшла з прогулянки. Мені здається, що чим більше ви віддаєте негативу, тим більше ви отримаєте його назад. А якщо ви будете займатися саме собою, своєю роботою, своїм хобі, своїм життям, своїми дітками, концентруйтесь на собі, на своїх заняттях. І тоді буде вам легше це все переживати. Саме так я роблю, я зараз спілкуюсь більше з дітьми, більше з батьками, ми майже щодня до них їздимо, спілкуємось. Просто, ви знаєте, приїхати і випити з мамою каву – це вже дуже добре і стає набагато легше. Мені здається, що ось такі моменти в життя треба додати все більше і більше. І тоді негатив буде менше і менше. Також добре допомагають мені прогулянки на свіжому повітрі. Але чесно зізнаюсь, мені дуже складно виходити з дому. Просто не хочеться. От не хочеться і все. Але коли я виходжу і починаю гуляти, дивитися, як зараз весна, як все квітне, розвивається, голова також звільнюється, забуваєш про якісь негативні думки, які були, забуваєш трішки про те, що відбувається в інших містах нашої країни, в гарячих точках. Звичайно, повертаєшся додому і тоді знову починаєш читати ці всі новини, дзвонити друзям, писати, як, що, де хто. Розумієш, що проблема нікуди не ділась, але трішки вдається відволікатись, коли виходиш на свіже повітря. Ми з чоловіком знову почали займатися спортом, довгий час не займалися, зараз почали бігати на стадіоні ввечері. Це дуже класно, чесно. Я після цих пробіжок так добре сплю, так добре, як уже давно не спала, чесно кажучи. З тих пір, як у нашому місті стало тихо, я так і не змогла спати нормально, не знаю навіть чому. Друзі ніби вже заспокоїлись, всі знайомі ніби вже добре сплять, а мені так воно і не вдавалося якось заспокоїтись. А от коли побігаю перед сном, все просто цю проблему як рукою знімає, сплю до ранку як убита, чесне слово. І після таких пробіжок навіть не хочеться перед сном читати якісь новини чи якісь негативні коментарі. І взагалі не хочеться звертати на це все увагу, тому що настрій такий хороший, ти не хочеш цього всього бачити, не хочеш відповідати людям негативом, просто тому що мені добре і я хочу, щоб всім також було добре. Не знаю, допоможуть вам мої ці рекомендації чи ні, тим паче, що нічого такого особливого я вам і не порекомендувала, просто такі мої прості методи, як з цим справлятися. Дуже мені ще допомагають обіймашки. Коли мені дуже погано, я приходжу, сідаю просто з дітьми, обнімаю їх, ми лежимо, валяємося, і ви знаєте, теж стає трішки легше. Якщо ви поділитеся своїми способами, як ви знімаєте стрес, як ви справляєтесь з негативом в житті, в реальному, чи то в онлайні, я буду дуже вдячна, якщо поділитеся своїми методами. Обов'язково пишіть. Мені здається, в наш час ми просто зобов'язані одне одному допомагати, підтримувати і просто хоча б казати одне одному якісь приємні слова. Поки я балакала, Настюшка прийшла вже з прогулянки. Всі дивляться мультики. Смачно пахне? Не мультики, ні? Не мультики? То не пампушки, то ватрушки. Ватрушки, вони спочуться до тренування. Так, я думаю, що хвилин 15 і перша партія буде готова. Подивимось. Зараз подивимось, як вони тут виглядають. Мама, а де оцей квадратний? Ти подивись, як підійшли справжнісінькі булки. Квадратні печеньки оті. Там, в шкафчику. Також забула сказати, що мені з негативом допомагають справлятись ось ці пухнаті мордочки. Як ви вже помітили, їх у нас троє. Вони не родичі, вони з'явилися у нас
зовсім всі з різних місць. Якщо вам цікаво, розповім. У кожної цієї кицьки своя дуже цікава історія. Перша партія ватрушок вже зготувалась. Зараз піду пригощати Настюшку. Вона дуже хотіла ватрушечку. Ой, я хочу оці великі. Та це тобі обидві. Забирай. Що скажеш? Гарячі дуже. Смачні. А можна це все з'їм? Можна. З творогом? Спасибо. Останній противень уже допікається. Бачите, скільки пари там всередині духовки? Тут уже спеклись. Останній противень, напевно, відвезу мамі. А ці хай трішки охолонуть. І зберігаю я їх в контейнері під кришкою. Тоді вони не черствіють і довго зберігаються. Також у мене є на сьогодні план запекти собі на вечері ось таку чудову рибинку. Знову нас пригостив наш сусід. Я так розумію, він чудовий рибалка і полюбляє це діло. А діти попросили приготувати їм макарони з тушкованою свининою. Це домашня, мама сама робила. Дуже класна штука. Для запікання використовую ось таку суміш спецій та сіль. І трішечки змастила фольгу рослинною олією. Більше нічого не потрібно. Формую зараз таку формочку з фольги, бортики навколо рибки. І все, відправлю в духовку, коли допочуться ватрушки, хвилин на 25. Рибка буде готова. На мій погляд, це просто чудова вечеря. Якийсь легенький салатик овочевий і те, що треба. Настюшки почалось тренування. Розминочка. Після тренування з'їздимо до мами, відвеземо трішки смаколиків та провідаємо її. Настюш, тренування закінчилось? Yes. Yes. Так, ну то збираємось. А ще мені здала ласку сьогодні, може? Пощастило. Тоді яйця можна прибрати? Я тут його приберу, і я тебе зараз так шаломай. Шаломай. Що це за проказники? Так, поїдемо зараз до моєї мами на чай чи каву з ватрушечками, звичайно. Хочу ще встигнути сьогодні до комендантської години на пробіжку на стадіон. Дуже хочеться вже почати трішки розминатися, займатися спортом, бо, чесно кажучи, ви знаєте, я стільки років займалася спортом, що оцей великий перерив, я прям відчуваю, як у мене всі м'язи, всі суглоби, все оце болить і тріщить, і хочеться вже якогось руху в житті